Всім привіт! Це відеорозпаковка товару з сайту Mailo.opt. Це ось моя посилочка прийшла сьогодні. Так, відкриваємо. Все було якісно запаковано, все добре. Шкоджень не було. Так, я замовила масло какао нерафіновано кілограм, фасовка 1 кілограм, срок годності є, производитель Італія. Так, тут ще 1 кілограм масла какао, аромат неймовірний, хоч воно запаковано герметично, але я запах відчуваю. Так, ми це сюди відкладемо. Ще у нас тут ось такі флакони 250 мл Глорія. Чудові підходять для морської солі, для будь-чого, для гелів, для душу, для бісеру, для ванн. Ось такі гарні. Так, витягуємо. Дуже обожнюю їх, особливо з алюмінієвими краєчками. Ще я замовила ось такі баночки для крему. Тут об'єм 150 мл. Прозорі. Так. Далі, що тут у нас? Масло кокос 900 грам. Виготовлено в Малайзії. Срок годності є, все закрито. Тут ще два відеречка з маслом кокоса, так? Я завжди перевіряю, чи є срок годності. Так, тут завжди все вказано. Тут також. Бачите, як бачите, все закрито. Так, то у нас тут є три відеречка масла кокоса. Також у нас тут є пальмове масло. Також 900 грамові відеречка. Срок годності, як бачимо, є. До 20-го року, 5-го місяця. Все закрито. Має жовтуватий відтінок. Це так має бути. Масло кокосове біле. І ще тут у нас два відеречка з пальмовим маслом. Завжди замовляю тільки на сайті Mailo.opt. Масла тверді, адже якість чудова, перевірено. Використовую для виготовлення батерів. Чесно кажучи, батери дуже круті получаються з цих масел. Так, далі у нас тут ще є баночки для крему. Я вже показувала. Тут ще флакони Глорія. Також я замовила що тут у нас? Я не пам'ятаю навіть. Так. Ага. Бічовка натуральна 5 метрів. Дуже класно. Якість суперова. Ще одна така. Далі. Масло, ефірне масло лаванди 10 мл. Виробник Німеччина, срок годності є. Ефірне масло м'яти 10 мл. Ефірне масло апельсина.
ефірне масло розового дерева. Подушка клубніка свіжа. Це я вже неодноразово брала, якість перевірена, аромати чудові. І подушка кокосовий рай. Так, і ще в цій посилочці в мене було кілограм бісеру для ванни, спіла вишня. Чудово, а аромат який. Жаль, що камера цього не передає. Колір неймовірно гарний. І кілограм бісеру для ванни з ароматом єжевіки. Дуже гарний, як бачите. Це я планую засипати у такі от баночки Глорія на 250 грам. Тут наш накладна. Я дуже задоволена товарами. Всім рекомендую Мило Опт. Завжди доставляють все. В наявності постійно все є, що мені треба. Замовляйте. Якість того варта.